розпочинаєте вдало свій ранок разом з нами. Йдемо далі. Діти без щеплень зможуть відвідувати столичні навчальні заклади. Про це сказав заступник голови Київської міської держадміністрації Валентин Мондроївський. Але додав, якщо рівень вакцинації буде низьким, то обмеження на відвідування шкіл і дитсадків таки введуть. Нагадаємо, що 14 серпня про те, що дітям без вакцинації не дозволять відвідувати садки і школи, сказала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. 2 вересня розпочнеться новий навчальний рік і заборони дітям відвідувати невакцинованим заклади освіти не буде. Але у разі низького рівня, вакцинації ми зараз складемо процедуру підтвердження вакцинації дітей, і в разі погіршення статистичних даних про наявність захворювань, бо медики сигналізують про ріст захворюваності на деякі хвороби, які мають ознаки епідемії, ми змушені будемо обмежувати доступ невакцинованих дітей до закладів освіти і забезпечувати їм право отримати освіту дистанційно. А от міський голова Віталій Кличко заявив, що підтримує нововведення щодо вакцинації у школах та садках. І власним прикладом показав, що щеплення робити необхідно, повідомляє УНН. Відтак Кличко зробив ревакцинацію проти дифтерії та правця у центрі первинно-санітарної допомоги номер 1 Шевченківського району столиці. До того ж, мер нагадав, що існує закон України про захист населення від інфекційних хвороб. І одна зі статей там забороняє відвідувати заклади для дітей, якщо дитина не вакцинована саме через відмову. Парк Пуща-Водиця відкрився після реконструкції. Одним із важливих акцентів оновлення було зберегти екосистему місцевості. То, що покращили в парку, де містяни відпочивають майже 2 століття, Таміла Баранівська знає. Ініціатива створення парку у громади мікрорайону Пуща-Водиця виникла 3 роки тому. Оновити ландшафт та облаштувати алею скульптур задумали одразу. Місцева жителька Тетяна Піонтковська каже, на мистецьку ініціативу відгукнулося 10 митців, представники Київщини та Закарпаття. А ось цю створив майстер із Казахстану. Як виглядатимуть роботи, кожен вирішував сам особисто, але мали дотримуватися теми відродження. Моя особисто улюблена скульптура – зерно. Тому що це надія, тому що це віра в майбутнє, і тому що це спогляд, спостереження і спостереження, за що пройшло, і віра в майбутнє, що віра в найкраще. Саме на скульптурні композиції першопочатково залучалися меценатські кошти, каже Тетяна Піонтковська. Ми прийняли рішення, що ми не хочемо, щоб хтось приймав якийсь таку участь, які можуть використовувати, скажімо, цю подію у власних цілях. І ми знайшлись люди, є у нас тут меценат Пуща-Водиці, небайдужий мешканець теж, він вболіває за проблеми Пуща-Водиці. Більша частина коштів виділена саме мені. Потім підключилися якісь спонсори, МТА підключилися, да? Ну і ще деякі спонсори, які там невеликі гроші якісь вносили. Від минулого року до відтворення парку долучилася місцева влада. Загалом роботи були розпочаті ще минулого року. Було встановлено дитячий майданчик, спортивний ігровий майданчик. Було встановлені доріжки, лави для відпочинку. Потім за сприяння меценатів були встановлені відеокамери, і навіть зараз готуються до включення тривожні кнопки, тому що там будуть встановлені кнопки виклику, оперативного виклику поліції або охоронної служби. Загальна вартість робіт, які були виконані в парку Пуща-Водиці, 18 мільйонів гривень. Киянка Раїса Антонівна каже, живе на масиві Виноградар, а у Пущу-Водицю приїжджала на лікування у санаторії, а також просто прогулюватися. Минулого року ні квіточки, ні клумбочки, сміття повно, дороги поломані всі, ніде нічого. Я з палкою ходила, єлі проходила. І людей не було.
і до річки приходила. Доски були положені, доски такі, що давно їх... А це скам'єйки кругом, дитячі площадки. Я б йшла, це, ну, наче мені прибавило здоров'я. Окрім лавочок, скульптур, годівничок для птахів та білочок, у мерії обіцяють наступного року розширити територію та встановити LED-освітлення. Тиміла Бараніцька, Євген Рожко, новини на Суспільному. Яскравому фестивалю таки бути. Холіфест у Бучі відбудеться і станеться це вже завтра, 30 серпня. Про це повідомляє інформаційний портал «Моя Київщина» із посиланням на погляд. Початок дійства заплановано у міському парку о 17:30. Програма включає в себе не лише танці із кольоровими фарбами, а й різноманітні конкурси та танцювальні батли. Також організатори обіцяють присутність пародиста відомого співака Дзідзьо та проведення патріотичного флешмобу. Бажаю вам якомога більше яскравих моментів у вашому житті. Побачимося з вами завтра тут о 7:30. Дякую, що з нами.